Мої вітання, командири. Ви на каналі DBT. На ваших екранах легендарна тактико-стратегічна гра CNC Generals Zero Hour. І сьогодні в світ тактики та стратегії ми з вами занурюємось разом з гравцями на карті Vendetta. Під фіолетовим кольором знизу буде грати за стелс Гла. Мешосі, звідки цей гравець, взагалі не знаю, але сьогодні він зустрічається з новим підростаючим поколінням українських генералів. Це Юні Уокер під жовтим кольором. Зверху він на карті буде грати за токсиновий Гла. Відразу розпочинається гра з 3 ресурсних центрів для Юні Уокера. Його опонент Мешосі розпочинає з 2 ресурсних центрів і відразу ж відправляє працівничка на лівий фланг, де він будує ще і 3-й. Ну а поки будуються ці ресурсні центри, у вас є можливість підписатись на канал, якщо ви не підписані. Обов'язково поставте лайк цьому відео, додивіться його до кінця. Ну а також не забувайте підписуватись на телеграм-канал, дискорд-канал. А й взагалі, де вам зручно, там і дивіться, є декілька платформ. Анонси у нас в Телеграмі, також в Дискорді. Welcome! На правому фланзі відразу дає тоннель у нас Мешосі біля нафтових веж. Тут їх всього на карті 2 штучки. Також біля них є невеличкі такі будиночки, які можна зараз займати піхотою. Поїхала перша технічка від Юні Уокера, але її трішки покоцали, поки вона доїхала до краю. І далі просування від неї немає, тому що вона була знищена, але все ж таки за нею залишилось один працівничок, який буде будувати тунель, і підривник, який просто не добіг аж нікуди. Квад його знищив. Ну і поїхав квад розбивати будуючийсь тунель, і знищується працівничок. Поки що невдала вилазка була від Юні Уокера. Буде з лівого флангу тепер повторювати свою атаку. Ну а тут поки що тунелів немає. Зараз в Мешосі немає чим захистити свій ресурсний центр. Встиг він всього-навсього його застелсти. Квади знаходять працівника, дуже швидко його знищують. Ну і працівничок будує свій тунель. Поки що не знає Юні Уокер, що тут є ресурсний центр. Ну, як добудує, вже дізнається. Токсиновий тунель буде заливати територію ядами. Тому цим працівничкам дуже-дуже зараз не пощастило, тому що грати їм декілька хвилин, поки добудується цей тунель. Нафтові вежі поки що жоден з гравців не чіпав. Ближче до цього, звісно ж, Мешосі. У нього тунель вже побудований. Але поки що, скоріш за все, що не вивчав захоплення в казармі. Дуже частенько на багатих картах можна побачити, як грають гравці 2 казармами, для того, щоб швидше йти в захоплення. Тут карт не така багата, тому і з часом лише це відбувається. На лівому фланзі у нас відбувається сутичка. Зараз 2 танки дракони заганяють себе прямісінько між 2 групами квадів і дуже легко зараз знищується. Ну і таким чином у нас Мешосі зберігає за собою лівий фланг. Правда, працівники, як в принципі і казав трішки раніше, заливаються токсинами і знищуються. Є декілька ракетників, побігли вони вперед допомогти своєму тунелю, але я думаю, що вони вже не встигають. І повертає їх назад в тунель Юні Уокер. Юні Уокер на 4-й хвилині вже будує свій палац. Є вже в нього один військовий завод, другий поки що фейковий, але з часом я думаю, що буде його апгрейдити до фінальної стадії. Що стосується Мешосі, у нас по базі теж є 2 військових заводи, правда вже обидва повноцінні, і так само будується палац. Ну, і що стосується взагалі обох генералів, то, звісно ж, токсиновий, він має більші переваги на старті гри. У нього є і дефолтні токсини, і скорпіони, які стріляють
цими ракетами з токсинами. Тому стелсом дуже і дуже важко на перших хвилинах протистояти цьому всьому. І, звісно ж, перехід до палацу дуже сильно простить гру для Мишосі. Він це прекрасно розуміє, тому і від цього і такий швидкий палац. Ну, Юнівокер просто хоче перейти в більш сильніші юніти. Ой, яка зараз атака була перспективна від Юнівокера, але своєчасно Мишосі збудував мінку, і саме на неї заїхав Юнівокер, втративши дуже велику армію. Підрив у нас відбувається на правому фланзі, мінус нафтова вежа, вона поки що не захоплена була ніким. Лише зараз побіг Мишосі на нафтовій вежі, і тут залишається всього одна, буде грати з тим, що в нього є. Ну і технічка заїхала далі, але вже немає кого там висаджувати. Як бачимо, тут у Мишосі є сліпа зона. Юнівокер під'їхав туди, зрозумів, що там можна, в принципі, непогано так зачепити за територію. Чергова спроба у нас атакувати від Юнівокера, поки що вперед не став їхати, виїхав, знищив працівника і розвернувся назад, можна сказати, на базу, тому що тут тунель. Він, в принципі, може технікою винирювати глашник де захоче. Чергова технічка у нас на правому фланзі. Поїхала. Ну, це може бути і підрив, це може бути і працівник, це можуть бути і ракетники, де що завгодно це може бути. Юнівокер виїхав двома квадами з тунелю, проти нього починає діяти Мишосі. Дуже багато ракетників, два квади, і тут поруч мінка. Відразу ж з тилу зустрічає його Юнівокер виходом з тунелю, і підривається ця міна, і знищується техніка у Мишосі. Ну, в принципі, тут бойова нічия, можна сказати, 1-1. Ніхто не переміг і ніхто не програв. Як без юнітів залишився Юнівокер, так без юнітів залишився і Мишосі. Побудував все ж таки тунель на правому фланзі, поїхала технічка далі. Чисто в розвідку подивитись, де що там є у Мишосі на базі. Мишосі вже переходить грати з Рокетбагі. Ну, 4 ресурсних центри і нафтова вежа дає дуже сильну перевагу зараз, майже подвійну, для Мишосі. Юнівокеру треба буде наздоганяти, причому наздоганяти як? Вибивати або захоплювати собі нафтову вежу, ну і на лівому фланзі теж за територію ресурси треба поборотись. Пробки там досі збирає Мишосі без якихось особливих проблем. На правому фланзі, зрозумів Мишосі, що у нього там проблеми є. Поїхав розбиратись з цими проблемами, але Юнівокер не дає, щоб ця атака закінчилась успіхом. Ну і зараз другим темпом Мишосі відправляє вперед Рокетбагі. До речі, з цікавого, Юнівокер по Рокетбагі не переходить, в нього в пріоритеті бойові автобуси. Ну а Рокетбагі, як бачите, у Мишосі доволі багато вже тут з'являється. І танки Скорпіони розстрілюються з дистанції. Юнівокер, до речі, в центрі непогано там собі сидить, і саме через центр зараз атакує двома бойовими автобусами, знаходить палац, ну він його побачив технічкою, коли їздив в розвідку, ну і намагається зараз дуже так обережно двома бойовими автобусами знищити цей палац. Джармен Хелл відразу ж висаджується, дивіться, скільки тут же Рокетбагі зараз є у Мишосі. Ну, звісно ж, з ресурсами в нього все дуже і дуже добре. Тому він може собі дозволити таку кількість Рокетбагі. Ну, Рокетбагі коштують по 1000 за штуку. Тобто майже вся зараз економічна перевага на ваших екранах у вигляді Рокетбагі. Ну і, звісно ж, у Юнівокера таких ресурсів немає. Він грає лише 3 ресурсними центрами, і то вони дуже і дуже швидко закінчаться. Прекрасно розуміє зараз Юнівокер, що в ресурсах він обмежений і починає грати з чорними ринками. Чергова атака у нас зліва. 3 танки Скорпіони і 1
квад. Поїхали в напад. Ну і відразу ж їх зустрічають рокетбаги атакою з фланга. Ракетники прикривають цей фланг. Ну, в принципі, доволі таки вдало зараз діє. Юнігокер вдалося знищити цей ресурсний центр. Але пробити цей фланг так і не вдалося. Повертаються у нас юніти у Мишосі назад до свого тунелю. Юнівокер встигає побудувати ще один тунель там зліва. Джарменкел полює за піхотою на базі у Мішосі. Ну, поки що, якщо чесно, база у Юнівокера ще атакованою так і не була. Чергове заворушення у нас на лівому фланзі. Тут дуже багато рокетбаги. І намагається Мишосі зараз не давати цю територію під контроль Юнівокера. Тут трішечки коробочок залишилось. Один тунель знищується, другий тунель у Юнівокера поки що залишається. Джарменкел тут постійно гуляє по території. Бачимо, один квад вибив фургончик з радаром. Ну і забирає собі його назад. Мишосі. Ну, Мишосі теж починає грати вже з вторинною економікою. Бачимо, перший, другий чорний ринок по території непогано розійшовся, але якось він дуже і дуже пасивно переходить до своїх атак. Поки що він постійно залишається в такій позиції захищаючогося гравця. Виїхало ще 3 бойових автобуси зараз від Юнівокера. Центр, якщо чесно, такий дирявенький. Не може там нормально, адекватно його закрити Мишосі. І це вже друга у нас атака бойовими автобусами. І, до речі, зараз прямісінько їде на військовий завод. Але якось і завод військовий не знищив, і по працівникам лише трішки проїхався. І знов поїхав до палацу в гості. Ну теж така невпевнена атака, я б сказав. Минула атака 2 бойовими автобусами навіть краще виглядала. 12-та хвилина гри, у нас з'являється перший скатшторм, поки що недобудований. Ну, десь він до хвилини 16-ї плюс-мінус буде запущено, якщо ця гра буде тривати стільки. Джарменкел тут потрішку собі підстрілює працівників, але знищують його на тунелі. Ну, поїхала знов невеличка група від Юнівокера. Ну, реально, без рокетбагів зараз грає. Лише скорпіони, квади, ну і для стрімких атак, для рейдових атак використовуються бойові автобуси. Причому їх теж там не багато, там 10, 15, 20 штук. А їх всього-навсього 2-3 було. Тобто з ресурсами, по ресурсам він трішки відставав. Але якщо так подивитися зараз за грою, то у Юнівокера ситуація навіть зараз краще. В нього повноцінно 3 ресурсних центри збирають, поки що. Ну а тут вже ресурси починають закінчуватись. В одному ресурсному центрі вже повністю закінчилось. Та й теж повигрібали все, що змогли. Ну, зараз як пилосос діє. Мишоці, він карту вигрібає, витягує на себе, але все одно якось суттєвих і серйозних просувань від нього немає. Він постійно знаходиться в позиції захисту. Бункер тут сидів. В бункері сиділи 2 хлопці, світили територію. Для Юнівокера вирішує зараз Мишосі, що треба його знищити. В принципі, правильне рішення, щоб менше що там знав Юнівокер, менше знаєш, краще спиш. Так вважає Мишосі. Ну, правильно, в принципі. Чому би і ні. Шторми пішли. Командний центр у Юнівокера зараз є. У нього теж з ресурсами не все добре. Ресурси теж закінчуються, будується потрішечку ринна економіка. Мишосі взагалі якось дуже-дуже пасивно зараз у нас по грі. Причому у Юніті в нього реально дуже-дуже багато. Це за великим бажанням. Є тут місця, де можна атакувати Юнівокера і продавити його, але поки що цього не робить. На лівому фланзі продовжується заворушення, і, як бачимо, Юнівокер намагається знов діяти скорпіонами і
квадами, знов натикається на рокетбаги, знов все це виглядає дуже так якось не так. Знов не вистачає, мені здається, все ж таки більше рокетбаги. Не та стадія гри, щоб прям сильно прям скорпіонами та квадами грати, але, ну, Юні Вокер так бачить цю гру, і він її так і веде. Скатшторм також є зараз у Мишосі, будує другий Скатшторм, ну, в принципі, правильно грає. На ворожий Скатшторм треба відразу відповідати двома. Якщо перший прилетить, то другий точно від тебе буде. Можна навіть і двома атакувати. Теж ідеальний варіант. Якщо навіть перший Скатшторм появився у вашого опонента, це не вирок. Тому що завжди можна наздогнати і перевернути цю гру з ніг на голову. Тому це можливо в такій грі. На лівому фланзі знову активізується Юні Вокер. Вже вкотре вже збився рахувати, скільки він там атакує по лівому флангу. Постійно натикається на ці рокетбаги, постійно програє ці битви. І, як бачимо, цей етап теж не виняток. Знову атака ця закінчується нічим. Ну, лише тонелі трішки повибивав, але тут ще є тонелі, є навіть чорний ринок. Юні Вокер намагається зачепитись за лівий фланг, там вже немає за що чіплятися, якщо чесно. Так, чисто якщо для оборони це все робити, переходить в контратаку Мишосі по лівому флангу. Ну і відразу ж тепер він вже натикається от на неприємність у вигляді бойових автобусів. Повертає 2 бойових автобуси в тонель. Ну і знову закінчується це все діло нічиєю. Ну ось, нарешті, перші активні дії у нас від Мишосі на правому фланзі. Намагається пробуватись рокетбаги. До речі, виходить це в нього доволі таки ефективно. Треба додавати на цей правий фланг ще юнітів для того, щоб було краще і легше краще і легше йшло просування. Дивіться, які зараз накопичення по техніці у Мишосі. Ну, просто щось надзвичайне. Дуже дивно, що це все не використовується в атаках. Я думаю, що якщо це все буде використано з такою кількістю та слабкою обороною, як тут є у Юні Вокера, шансів на те, що він витримає таку велику групу, дуже і дуже мало. Але, як бачимо, зараз Мишосі знов-таки дуже пасивно грає. Ця техніка стоїть на базі. Активізується знову у нас правий фланг, не так часто він в цій грі був активований і можна рухатись далі. Рокетбаги знову ж таки тут багато, і знову тут доволі велика група стоїть на базі. Ну чому не активізує її? Я не розумію. Було б краще, якщо вона поїхала вперед. Юні Вокер дає прям запрошення, давай атакуй мене. Тут реально слабкі, дуже слабкі оборонні позиції. Ну і полетів перший Скатшторм у нас. Прилітає він зараз по палацу. Ой, а тут ще й накопичення юнітів доволі такі великі. І прилітає зараз Скатшторм і дає по бороді за те, що дуже пасивно грав у нас Мишосі, дуже велику кількість юнітів втратив. Але добре, що хоча б своєчасно прибрав їх з-під удару, але зазнав втрат доволі таких великих. Наразі є 2 Скатшторми, третій в нього будується, а у Юні Вокера всього-навсього 1, але і дуже ефективно він його використав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Токсиновий Ребель Амбуш в виконанні Юні Вокера просто зараз забирає на трофеї, розбирає майже всі рокетбаги Мишосі.
Знов бойові автобуси на базі у Мешосі від Юнівокера. Юнівокер відчуває слабкість свого опонента, пасивність свого опонента і намагається теж на контрдіях, на невеликих вилазках діяти, і доволі вдало це виходить. Знищується тут невеличка кількість юнітів, відразу ж атакується по військовому заводу. У Мешосі вже готовий є один скатшторм. Можна його запускати, але поки що він, напевно, обирає свої цілі. Можна зараз буде навіть два відразу запустити, тому що на лічильнику другий скатшторм теж вже підходить. Непоганий тунель зараз дає Юнівокер на базі. І запуск перший скатшторма у нас є. Прилетить зараз по ресурсному центру, військовому заводу та казармі. Ну, треба було, напевно, бити по скатштормам. Причому відразу двома. Щоб вирівняти ситуацію. Щоб перевести гру для Юнівокера в фазу наздоганяючого постійно по скатштормам. Полетів зараз ще один скатшторм. У Юнівокера тут теж проблеми існують, якщо чесно. Є декілька чорних ринків, не така вже і велика, та у нього вторинна економіка. Коробки, звісно ж, вже закінчились з обох боків. Тут, ну, скільки тут залишається? Тут залишається ще десь 4 тисячі доларів, це нормально. Але, знову ж таки, це перевага Мешосі. А Мешосі свою перевагу не використовує. Взагалі, він постійно знаходиться в позиції гравця, який відбивається. 5-й ранг же з обох боків у нас є. Зараз йдуть приховані атаки, токсинові бомби. Це новий етап в грі. Фінальний. Скатшторми у нас теж в грі вже є. Обидва гравці вже зробили свої запуски. Мешосі намагається новий палац відбудувати. Ще один військовий завод новесенький. Зліва в нас Юнівокер територію собі забрав. Без військового заводу деякий час грав Юнівокер, і що зараз його відновив. Знову ж таки, Мешосі дуже пасивно у нас грає. В нього були такі ідеальні моменти, де він міг би просто і спокійно продавити. На даний момент вже сил немає таких. І буде діяти прихованими атаками, скоріш за всього. Джарменкел від Мешосі бігає по базі у Юнівокера. Тут немає кого відстрілювати, але і тунелів немає кому його побачити. І дати сигнал Юнівокеру, що там у тебе позаду є невеличкі, але проблеми. Черговий бойовий автобус, відкривається прихована атака. Ну так, Джарменкел зараз використовується як розвідник для Мешосі. Відразу ж висаджується бойовий автобус, але дуже якось тут все швидко закінчується і продовжується атака від Мешосі. Чергова група квадів виїжджає з того тунелю і відразу ж на їх голови кладе токсинову бомбу Юнівокер, ну і повертається назад вся техніка, що вціліла після токсинової бомби в тунель. Поки що свої приховані атаки не використовував Юнівокер, ну тут теж є де їх відкривати, дуже великі простіри є. Але з юнітами теж все в порядку. Поки що у Мешосі є в нього квади, це тихо і спокійно. Черговий скатшторм у нас від Юнівокера прилетить зараз по чорному ринку та ворожому скатшторму. Мінус чорний ринок відразу. Ну а скатшторм не добиває. Не зміг добити. Але відкривається прихована атака і зараз буде вже хвилею юнітів добивати. Ну тут, до речі, дуже близько знаходяться юніти від Мешосі, може і не вийти. Поїхали бойові автобуси. Якось невпевнено зараз зіграв Мешосі, знову ж таки в обороні. Пропустив ці два бойових автобуси, хоча б було дуже-дуже багато юнітів поруч. Ну і втрачає свій скатшторм.
Лише один в нього зараз залишається. Ну і бойові автобуси ще й деяку частину з юнітів позабирали. Полетів черговий скат-шторм, це вже по палацу. Зараз починає трішки Юнівокер вже домінувати, хоча і цю гру грав, можна сказати, в економічній кризі, не міг нормально наздогнати свого опонента, а ось лише завдяки своїй суперзброї вдалося якось наздогнати. Вже через центр вирішує Ми-6, це, напевно, одна з небагатьох атак. Він дуже пасивно, мало атак провів в цій грі. І це, напевно, друга чи третя атака, якщо не помиляюсь, за всі 25 хвилин, що ми зараз дивимось. Дуже і дуже мало. Та і у Юнівокера особливо немає сил чим відповідати. Він там знову збирає бойові автобуси, це все повільно, але це все потрібні ресурси. З ресурсами, наскільки ми знаємо, зараз біда. Ну, лише зараз рахунок майже декілька чорних ринків та кешбаунті живуть обидва гравці. Ну і ще один. Катшторм, але тепер від Ми-6 прилетить він по військовому заводу, по казармі і по Катшторму. Можливо, ну, в принципі, нормально. Ще приховану атаку провести і добити з тунеля те, що не добили ракетами. Ми-6 продовжує атакувати. Якось дуже так незрозуміло. У Юнівокера чи є там юніти в тунелях, чи вже взагалі нікого немає. Поїхали квади. Ага, від центрального тунелю виїхав в тил. І зараз квади розстрілює. Ну і самі себе квади заганяють ще й в пастку. Таку незручну для них ситуацію. Треба було їхати на правий фланг і добивати квадами. Катшторм поїхав наліво, а там і Кінгери, і тунель, і ще й з тилу під'їхали, притисли. Ну і в цьому атака у нас від Ми-6 закінчилась. Є живий військовий завод, але його можна спробувати відремонтувати. Це відбудується у Юнівокера. Ну і чергова прихована атака. Чи є там кому атакувати? Ну, відразу ж під неї Юнівокер підлаштовується, зі свого тунелю випускає свої квади, стелсить Ми-6. Ну, Ми-6 якось наприкінці гри активізувався. Ще є в нього шанси і перемогти. Він на протязі всієї гри дуже так слабенько. А от фінальний етап намагається зараз видати на максимум. Причому, ну, з втратами для Юнівокера закінчується ця оборонна битва. Ми-6 продовжує атакувати. Під атакою зараз знаходиться Скатшторм. Військовий завод заблокований. Ще й заважає грати Ми-6, ну і знищується військовий завод від Юнівокера. Поїхав далі, треба добити цей Скатшторм, ну довго вони будуть його гризти. Є ще один військовий завод зараз від Юнівокера, з грошами не все дуже добре, ой не все. Тільки чорні ринки зараз тримають на плаву та кешбаунті, причому обидві сторони цієї битви. Поїхав танк Скорпіон, але зупинився. Треба рухатись далі. Квади щось тут танцюють. Знищують працівників, які ремонтують недобитий Скатшторм. І цей теж такий ледь живий, якщо чесно. І там не добили, і тут не добили. Якось ні туди, ні сюди. У нас від Ми-6 проходить ця гра. І черговий Скатшторм. І пролітає по ворожому Скатшторму. Дуже своєчасно Ми-6 прибрав свої юніти. От, міг би отримати знов по голові. Ну і знов не добиває з першого Скатшторму. Ворожий. Полетіла токсинова бомба під військовий завод. Ну, Юнівокер у нас токсиновий генерал. Через контрол, якщо прострілювати, можна нейтралізувати ці токсини. Як бачимо, не став зараз використовувати цю перевагу.
через контрол не прострілює. Ну і, звісно ж, стоять танки в токсинах, будуть зараз і втрачені. Ну, 2 танки, 3-й втрачено, і ще 1 залишається в живих, і то ледь-ледь живий. Черговий Скатшторм прилітає, ну буде добувати вже цю позицію. Тут взагалі вже без варіантів. Ворожий Скатшторм буде знищено. І також добувають ще і військовий завод. У відповідь також прихована атака. Теж треба добивати ворожий Скатшторм для Мишосі. Ну і відразу ж по голові прилітає токсиновою бомбою, і просто зараз вся ця техніка йде просто в нікуди. Тут ще й токсини перемішались між собою. Дуже-дуже невдала атака від Мишосі. От виглядала перспективною, але треба було повертати техніку назад в тонель. А так, треба буде тепер терпіти і чекати. Використовує свій ребель амбуш Мишосі, ну вони не підриваються, токсинів не мають, вони просто стелсні. Що можуть зробити? Ну просто захопити якусь будівлю, якщо дадуть це зробити. Поруч я не бачу техніки, інших юнітів, хто б міг би зараз зупинити. Є танк Скорпіон, поїхав розбиратися з цією проблемою. Я думаю, проблему він вирішить. Вже така гра пішла вже на виживання. Вже ресурсів немає, вже грають з тим, що є. Десь 1 квад там атакує, десь там 2 квади відбиваються. Вже сил немає. Тут же зараз кожна з помилок буде фатальною, що для однієї, що для іншої сторони. І, в принципі, так. Без ресурсів залишився Мишосі, без скатштормів, без варіантів на продовження цієї гри. Якщо вам сподобалась гра, не забувайте натискати на лайк, залишайте коментар, ну і, звісно ж, підписка. А я з вами не прощаюсь. До нових зустрічей.